Внимание! Леворуч! Кайзер! Москва! Рихтується боєць клуба «Кайзер», почекаємо хвилиночку. А ввогуле, шановне панство, господарство, такая забава, як рицарські турніри, узникли у Заходній Європі. Практично одночасово у французьких і германських землях починали викристалізовуватися, випрацьовуватися правила проведення рицарських турнірів. І відбувалося це на площадку 12-го стагоддя. Ну, але про це трошки, може бути, пізніше. Бойці вже подрихтувалися. Битва! Бойцы походні так трошки осторожничали, але, наскільки я розумію, це їм не допомогло. Кайзер досить легко. Стоп! Стой! За явною перевагою головний пані маршалок спиняє цей бой. І це означає, що в цій сходці знову перемог клуб «Кайзер». Ось і визначається досить таки суворий суперник для команди «Тур», «Білий Тур-1». Зараз покуль бойці «Кайзера» готові, бойці походні готові. Битва! Все-таки больше тактично, правильно дейничают бойцы с московского клуба «Кайзер». Не глядячи на уявную равновагу бойцов, яны стоп, тихо! Стой! Кайзер знову перемог и закончил свою думку, не глядячи на уявную однойковую кольность.